Заграти всією бандою. У Луцьку судді винесли вирок 6 молодикам, які вирішили підзаробити розбоями. Лише за одну ніч хлопці пограбували 6 людей, декого навіть жорстоко били. Міліціонери з'ясували, кримінальний досвід грабіжників значно ширший. Виявилося, що на совісті молодиків щонайменше 1,5 десятка подібних злочинів. Незважаючи на те, що на момент затримання 5 з 6 фігурантів були неповнолітніми, суд з ними панькатися не став. Наймолодшим призначив по 7 років ув'язнення, а двом раніше засудженим і трохи старшим поплічникам – по 7,5 та 8 років відповідно. Всіх молодиків спіймали гуртом в холодну жовтневу ніч ще 1,5 роки тому. Юні члени такої собі бригади сприймали свій задум, наче якусь розвагу. Навіть відповідь на питання, навіщо ступили на хибну доріжку, суто юнацька. Та ні, ну типу якось самі на це вийшло. А на роботу не пробував розпувати? Здесь я робив. Нічого не сподобалось? Та блін, тяжко. Грабувати проще, да? Та ні. Ні, ну проще. З сутінками юнаки, розділившись, виходили на вулиці міста. Грабували і пенсіонерів, і жінок. До мене підійшли ззаду хлопець, щось запитався. Я обернулась, віддьоргнув сумку з лівого плеча і побіг. Звісно, грабіжники мають спокутувати свою провину за ґратами, але сподівань, що на волю молоді злочинці вийдуть іншими людьми, небагато. Злочинність серед неповнолітніх тим і небезпечна, що, оступившись одного разу, юнак зазвичай ставить хрест на всьому своєму подальшому житті. І пройшовши сувору школу в'язниці, часто вже не розуміє, що можна жити якось інакше. Показовим в цьому сенсі є приклад найстаршого з луцьких грабіжників. До 19 років парубок вже був двічі засуджений за крадіжки, але це не завадило йому ані знову перетнути межу, ані втягнути в кримінальний світ інших хлопців.